дівчина років 16 зайшла до магазину. У сільській крамниці вибір невеликий. Тут купують переважно місцеві. Продавчиня Олеся знає, їм можна довіряти. Свої не обдурять. І хоча цю відвідувачку раніше не бачила, підозри та не викликала. За 150 гривень Олеся продала їй м'яку іграшку. Дала мені 200 гривень, зложено у 4 рази. Побалакали ще, посміялися і пішла. Вона тільки вийшла із магазину, я почала розкладати, подивилася, що щось не то. Жінка помітила, на дотик двохсотка не схожа на інші, та й колір надто світлий. Зрозуміла, отримала підробку. Перевірити справжність попросила знайомого. Віктор раніше працював у міліції, а того дня саме зайшов до магазину. Вона розкраска не та, що повинна була бути. Вона тільки ж у фальшивік. Олеся розповіла, шахрайка одразу сіла в таксі. Чоловік вирішив наздогнати автівку, а дорогою телефонував правоохоронцям. Я все рано на Полтаву їду по діла, кажу, попадуться, кажу, давай без... зроблю діло добре. Треба таких людей наказувати, я таких теж не люблю. Автівку, яку описала Олеся, Віктор побачив у передмісті Полтави. Весь час чоловік телефоном підтримував зв'язок із силовиками. Ті їхали вслід. Повідомив, таксі зупинилося біля місцевого ринку. На телефоні ми сиділи, кажу, підскорювали время, щоб, кажу, швидше, кажу, мало лі, кажу. Ну, це вони чи не вони, кажу, треба перевірити, та й все. За кілька хвилин до ринку під'їхали і міліціянти. У таксі було двоє пасажирів – чоловік і та сама привітна дівчина, що купувала іграшку. Один чоловік намагався покинути салон автомобіля, але заблокувавши двері, ми перешкодили йому це зробити. На Полтавщину пара приїхала з Донецької області. Молодик уже 4 рази був засуджений. На його рахунку – крадіжка і торгівля наркотиками. Його супутниця менш досвідчена. Їй лише 16. Це, у нас були навіть не дружеські, такі нормальні відносини, як хороше знайомі. На Полтавщину добрі знайомі приїхали відпочити, та грошей взяли замало. Як швидко заповнити гаманець, їм нібито підказав випадковий перехожий. Предлагаю скупити фальшиві купюри. Предложив... мені їх реалізовувати, я согласилась. Дівчину приятель відправляв у крамниці за недорогими товарами. Розраховувалася вона купюрою у 200 гривень. Решту необачні продавці давали справжніми грошима. Аби уникнути відповідальності, шахраї робили покупки там, де немає камер відеоспостереження та пристроїв для перевірки коштів. Зазвичай обирали ринки або невеличкі магазини. У затриманого виявили майже 5 тисяч підроблених гривень різними купюрами. Експерти встановили, гривні друкували на звичайному принтері. Якість підробки дуже низька, про що свідчить нерівні краї контурів купюри, імітації елементів захисту. Тут також немає, просто роздруковані на стоманевому принтері в домашніх умовах. Хто і де влаштував власну грошову друкарню, наразі встановлюють. Але міліціонери здогадуються, знайомий з парку – це вигаданий персонаж. Мовляв, затриманий сам друкував підробку, а напарницю таку вибрав не дарма. Мила 16-річна дівчина мало в кого викликає підозру. Він, так як він має вигляд, не досить охайний, має наколки на тілі. Він викликав би сумніви, тому він не заходив з дівчиною до магазинів. Він прикривав цю дівчину на випадок, якщо щось трапиться, якщо її запідозрять. Правоохоронці кажуть, якби не Віктор, затримати шахраїв було б надто складно. Особливих прикмет дівчина не має, а її супутника продавці не бачили. Шукати мали б вітру в полі. Тепер завдяки небайдужому покупцеві аферисти опиняться на лаві підсудних. За перший злочинний досвід леді, ймовірно, отримає умовний термін. А ось 39-річний рецидивіст уп'яте відправиться за грати.